хвилини Оболонський суд Києва продовжує розгляд справи про держзраду Януковича. І новий адвокат президента-втікача Максим Герасько почав зі скарг. Заявив про відсутність у матеріалах справи запису виступу екс-представника України в ООН Юрія Сергєєва на програму «Камертон», що, на його думку, є порушенням. Про що йдеться, знає наш кореспондент Петро Кузик, який зараз перебуває у суді. Петре, добрий день. То що ж то за «Камертон» і що відповіли судді? Вітаю, Інно. Комп'ютерна система «Камертон», через яку тут сьогодні щинився галас, зазвичай використовується для аудіозапису і судових засідань. Новий адвокат Януковича Максим Герасько висловив претензію, що цією програмою мали записати аудіодопиту одного із головних свідків Юрія Сергєєва. Натомість 15 серпня суд запис допиту колишнього поспреда України при ООН проводив на відео через іншу програму «Трюконф». Пропоную послухати адвоката. Вважаю, що це неприпустимим, оскільки офіційна програма «Камертон» і здійснюватися аудіозапис судового засідання має бути на програму «Камертон». Саме тому всі інші судові засідання здійснювалися на «Камертон», а програма «Трюконф» не сертифікована. І, ну, як мені, я не знаю, чи сертифікована вона чи ні, але я вважаю, що її інвентарний номер не прописаний в журналі. Також адвокат Януковича вимагав дати йому ще часу на ознайомлення із матеріалами справи. Максим Герасько каже, йому на це потрібно 3 місяці, але судді і прокурори вважають, що часу було надано достатньо. І всі клопотання адвоката є безпідставними і тільки затягують розгляд справи. Зокрема, щодо технічного фіксування ходу засідань. Тверджено, що яка є програма офіційна або неофіційна, він не надав. Ми прошу застережити захисника шановним судом, щоб він безпідставні заяви та клопотання не озвучив під час судового засідання. Жодного із клопотань на даний момент із клопотань адвоката Віктора Януковича судді не задовольнили. Наразі засідання триває, ми залишаємося в Оболонському суді і продовжуємо стежити за ходом судового засідання у справі про державну зраду Януковича. Студія. Дякуємо, Петре. Це був наш колега Петро Кузик, який перебуває в Оболонському суді, де розглядають справу про держзраду Віктора Януковича.